Подекуди ламаються леза. У Івано-Франківській громаді продовжують знищувати небезпечний борщівник. Для того, щоб косити борщівник в такій кількості, яка є, наприклад, в селах, то треба трактори. Ніякою там косою не скосиш, особливо ті поля, які зарощі. Комунальники пояснюють, з такою великою кількістю борщівника не справляється навіть велика техніка. Коли 3 роки назад ми починали вирізати борщівник на німецькому озері на дамбі, ми не думали, що через 3 роки ми зустрінемося з океаном борщівника в наших навколишніх селах. Побачивши ці плантації борщівника в наших нових населених пунктах, ми зрозуміли, що вручну ми це не зробимо. У нас є трактор, наш працівник Сергій Присяжнюк трохи його передобладнав перед підкосіння борщівника, але прокосивши 2 дні в селі Крихівці і в селі Хриплин, поламалися леза. Наразі у 9 селах ситуація під контролем, а там, де площа охоплення борщівника велика, бракує не лише техніки, а й людей. Найбільше уваги все-таки заслуговують у нас Підлужжя, Крихівці, Драгомирчани, Кам'яне-Микитинці, Тисманичани, Чернігів, тому що там площі охоплення борщівника більші. До прикладу, у селі Кам'яне борщівник розрісся на 20 гектарів, у Драгомирчанах – на 15. Аби знищити цю небезпечну рослину на території Івано-Франківської громади, кажуть комунальники, знадобиться близько 10 років. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».